Окупанти відходять на лівобережній Херсонщині. Внаслідок свого ж теракту росіяни затопили власну оборону. Окупанти відходять на сході. Внаслідок дій Збройних сил України росіяни вимушені тікати з околиць Бахмуту. Окупанти відходять з Криму. Через підрив дамби півострів приречений залишитися без води. І це, як то кажуть, ми ще навіть не починали. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект РК ПРО «Ми починаємо». Триває ліквідація наслідків російського теракту на Каховський ГЕС. Під водою залишається 29 населених пунктів, з яких 19 на підконтрольній Україні території. На правобережжі Херсонщини затоплено 1852 будинки. Тим часом на лівому березі, який тимчасово підконтрольні окупантам, ситуація критична. Жителі окупованих Олешків та Голої пристані всю ніч були вимушені просидіти на дахах будинків. Росіяни забороняють місцевим евакуйовуватися. Покинуті підтоплені населені пункти можуть тільки самі окупанти. Що, власне, вони і роблять? За повідомленнями українського генштабу, на лівому березі Херсонщини загарбники відійшли, чи, правильніше буде сказати, відпливли вглиб захопленої території. На різних частинах фронту по-різному, де на 5 кілометрів, а де й на 15. Президент України підкреслює, що евакуація на лівому березі Дніпра в Херсонській області повністю провалена окупантами. Також Зеленський сказав, що Україна буде звертатися до міжнародних організацій, щоб вони посприяли у вирішенні цього питання. Тож вже скоро чекаємо суворої реакції від ООН. Вони ось-ось відійдуть від святкування Дня російської мови і виразять своє глибоке занепокоєння. Оцінку роботи Організації Об'єднаних Націй сьогодні дали пересічні українці. На парковці київського відділення організації вже давно стоять і припадають пилом автівки ООН. Так само припадають пилом, як, власне, і ООН. Вночі на машинах з'явилися написи «useless», що українською мовою можна перекласти як «непотрібний». ООН, ти що, плачеш? Вчора акаунт організації у Твіттері зазнав шквалу критики за недоречне святкування Дня російської мови під час того, як Росія вчинила черговий військовий злочин. Сьогодні на тій самій сторінці з'явилося повідомлення про неприпустимість розпалювання ворожнечі у мережі. Мова ненависті в інтернеті може завдати шкоди в реальному житті, пише організація. Це, звісно, правда. Але, шановна ООН, знаєте, що ще може завдати шкоди в реальному житті? Техногенна катастрофа, яку росіяни спровокували в Україні. Наслідки російського терору доведеться ліквідувати роками або навіть десятиріччями. Секретар РНБО Данілов заявив, що внаслідок підриву Каховської ГЕС постачання води до Криму стане неможливим фізично. І, здається, росіяни в тимчасово окупованому Криму відчули, що по-домашньому на півострові їм більше не буде. Тож перед незаконно побудованим Кримським мостом в бік держави-терористки вже другий день шикуються величезні черги. В той же час російські банки, які працюють в Криму, ввели жорсткі обмеження на зняття готівки, а на заправках майже закінчилося пальне. Для того, щоб представники країни-терористки почували себе в безпеці після втечі з Криму, їхати їм треба далеко. Тому що з прикордонних до України регіонів спокій пішов вже давно. Наприклад, в Курській області два населених пункти знеструмлені після того, як на електричну підстанцію упали невідомі безпілотники. Що вже говорити про Шебекіно? Там триває перехід влади від путінської армії до російських повстанців. Вчора на честь цього навіть урочисто спалили відділення шебекінської поліції. Сьогодні не менш урочисте спалення відбулося на лакофарбовому заводі. З турботою про цивільне населення, окуповане Путіним Білгородщини, українська розвідка готова розглянути звернення російського цивільного населення про евакуацію. В ГУР уточнили, пропозиція стосується як охочих пристати до збройної боротьби проти Путіна, так і місцевих мешканців, які просять про захист. У той же час на Східному фронті ситуація потроху змінюється на користь наших захисників. У Міноборони повідомили, що на Бахмутському напрямку
Українські війська перейшли з оборони до наступу. В той самий час ворог намагається сконцентрувати у цій області більше військ, щоб утримати захоплені раніше позиції. Проте йому це не вдається, бо частина росіян з Донбасу була перекинута на Білгородщину. Дірява оборона окупантів дозволила бійцям ЗСУ відтіснити російські позиції подекуди більше, ніж на кілометр. Ну і поки українці нищать росіян, росіяни нищать сільськогосподарську техніку. Міноборони окупантів показали відео, на якому російські гелікоптери начебто знищують український танк «Леопард». Техніка на цих кадрах навіть не схожа на танки, а якщо придивитися, можна побачити, що насправді є сільськогосподарською. Це оприскувачем та комбайном. Тож, або російська пропаганда пробиває чергове дно, або ж російська армія вже і забула, як має виглядати танк. В обох випадках справжні леопарди вони зможуть побачити вже незабаром. Для цього під час втечі доведеться всього обернутися назад. Ну і якщо зовсім чесно, побачать вони не тільки танки, а ще багато чого цікавого. Швейцарія схвалила поправку до закону, що дозволяє реекспорт зброї в Україну. Ви тільки удумайтеся, наскільки Росія всім набридла, що Швейцарія, яка зберігає нейтралітет вже більше 200 років, заявляє, у нас, звичайно, є нейтралітет, але якщо вже зібралися нищити росіян, ось вам наша зброя. Тим часом Лукашенко почав малювати власну карту із напрямками, звідки він готуватиме напад на Росію. Самопроголошений президент заявив, що завжди називав Калінінградську область частиною Білорусі. Проте нам доведеться засмутити Лукашенку. Він обрав не той бік, щоб обрати участь в розділенні російських земель після їх поразки у війні. Та й запізно білоруський диктатор взявся говорити про захоплення Калінінграду, бо ж вже в жовтні минулого року чеський євродепутат вже запропонував розділити Калінінградську область між Польщею та Чехією. Вікно в Європу у вигляді Калінінграду для росіян потроху закривається, і винні у цьому вони самі. Тепер побачити цивілізацію росіяни зможуть лише у кіно. Хоча ні, не зможуть. Організатори фестивалю російського кіно ухвалили рішення змінити назву заходу. Замість запланованого фестивалю «Вікно в Європу» захід носитиме назву «Виборг». До речі, дуже символічно вийшло, тому що обрати перегляд російського кіно – це дійсно вибір Г. Тим часом Зеленський вже знає, скільки винищувачів F-16 отримує Україна від західних партнерів. За словами президента, це досить потужна цифра. Глава держави підкреслив, коли отримав ці дані, був щасливий цілий день. Тож з нетерпінням чекаємо, коли літаки прибудуть до фронту. І даруватимуть щастя і іншим українцям. Я про щастя у вигляді зростання цифри ліквідованих окупантів у звітах Генштабу. І наостанок ще одна приємна новина. І теж про літаки. Голова Львівської ОВА заявив, що аеропорт Львова знову може бути відкритим для громадських рейсів. Наразі влада обговорює можливість частково відкрити повітряний простір над Україною. Тож нехай перший цивільний літак, що сяде на території України, вперше за довгий час символізуватиме хоча б часткове повернення до свого звичного життя, яке ми мали колись. Такими були топ-теми дня. Це проект РК ПРО. Побачимось!